Розтрущена уламками голова, вибите праве око, термічні опіки. Велика рана завглибшки 6 сантиметрів. Кілька годин лікарі одного з медзакладів Дніпра боролися за життя військовослужбовця Тараса. Видалені саме великі, крупні уламки кісткові. Ви бачите, тут ми їх нарахували 7. Тарас – водій бойової машини. На фронт пішов із перших днів Великої війни. Як отримав поранення, захисник пам'ятає до кожної деталі. Тоді він вивозив 300-х з Авдіївського напрямку. Як раптом ворог скинув боєприпас з FPV-дрону. І взірвалися. І буквально секунд 30 нічого не пам'ятаю. Очнувся від того, що ззаді машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не співаю через те, що я стікаю кров'ю. Нині Тарас вже йде на поправку, кажуть лікарі. Медики вже зробили першу пластику воїну, аби зберегти його обличчя. Щоб не залишати дефекти, тому що через 2-3 тижні буде на цьому місці м'ятина, буде те, що буде руйнувати зовнішній вигляд. Тому ми виконали первинну пластику з використанням титанових імплантів. Після одужання у військовослужбовця є кілька бажань. Спокій. І не хочеться війни. Хочеться бути вдома і бути біля дитини. Хочеться побачити, як моя дитина піде в перший клас. Тарас каже, також хоче, аби його 6-річна донька Владислава жила у вільній країні. І за це буде боротися до останнього. Я люблю свою дитину. І кожен батько любить свою дитину, і свою сім'ю, і зради них, якщо воювати. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».